А де ми маємо шукати? Майже зі дівчинку. Мен! Мен! Оля! Мен! Мен! Давай, туди. Ти туди? Так, так. Тут в мене не було кінці. Добре. Слава! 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 Україні! Героям слава! Україна! Україна! Слава нації!
Христі, Христі, ти безсмертний, помилуй нам. Святий Боже, святий Христі, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бедняків, душу раба Твоєго спасе, упокой. І прийми його до блаженного життя, коло тебе чоловіку любче. Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Все чесні отці, дорогі браті і сестри, дорога родина. Я хочу всім подякувати найперше присутнім за щиру молитву, за ту шану, яку ми віддаємо нашому герою. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали про цю жертву, яку приносять наші герої тут, яких ми хоронимо біля могили, яких ми стоїмо, ті, які зараз на фронті бережуть наш спокій, наш мир, бережуть наші кордони. Золото випробовується вогнем. Так само і наші з вами життя зараз отим вогнем випробовується. І дай Бог, щоб то все було золото, щоб ми ділом і правдою, любов'ю, своїм правдивим життям всі на своєму місці підносили свої молитви, виконували своє служіння, виконували свою працю заради України, заради майбутніх наших поколінь. Бо ніхто за нас не зробить нічого. Ні з Києва, ні з Європи, ні з Америки. Ми є самі будівниками свого життя, свого майбутнього. Володимир, так само і Денис, який близько похоронений, і інші хлопці, вони так само зі зброєю в руках будували Україну. Не тільки Україну. Вони будують зараз, тут стоячи при їхніх могилах, вони будують нашу свідомість, вони будують наш світогляд, вони будують в нас інше життя,
Сергина, я забыла, что вы не